2 жовтня у Пекіні завершився відкритий чемпіонат світу з бальних танців. На ньому пара Єгор Палюра та Софія Дзюба виконала 2 стандартні програми – латиноамериканську та європейську. Їхні вальс, танго, фокстрот, квікстеп, самба, румба, пасадобль, чача та джайв перевершили майстерність інших 18 пар з різних країн світу. Таким чином, взявши участь у 2 вікових категоріях, вони стали 4-кратними чемпіонами світу з бальних танців. На чемпіонаті України були у нас питання к ним, что они переставали бороться в финалах, а вот здесь, несмотря на то, что 2 финала танцевали подряд, 10 танцев подряд, для такого юного возраста это физически достаточно тяжело, но они как-то вот были такими настоящими спортсменами. Вот к ним в Китае у нас вопросов практически не было. Каждый танцор, он не робот, и он не может механически выполнить то-либо иное действие. В любом случае, где-то помешала пара, где-то там подскользнулся, где-то не так посмотрели кто-то, что-то, как-то, и всегда вот эти моменты, они учитываются, и поэтому всем, что вот они станцевали на турнире, мы были практически всем довольны. Есть мелочи, есть погрешности, но это все поправимо, да, вот то, над чем мы продолжаем работать. Пара чемпионов, згадуючи турнир, подтверждает слова своих тренеров. Было очень скользко. Каждый раз надо было чистить туфли. Да, чистить туфли. У нас постоянно в европейской в программе линия надо было держать. Да. Ну, иногда было очень тяжело. Уже під кінець інтерв'ю малеча зізнається, Китай, як і Білорусь з Італією, в одному аспекті дуже сильно програють Туреччині. Там інклюзив. Тим часом батьки дякують тренерам за старанну працю. Адже подібні досягнення лише за 4 роки навчання – неабиякий показник майстерності вчителя у роботі з дітьми. Прийти до тями після новин з Китаю вони не можуть і досі. Поражені і потрясені. У нас 3 дні ще ми ходили всі під впечатленнями, тому що дійсно дуже раді за наших діток. Говорю наші, чому? Тому що Єгор нам теж як дитина, учитывая те, що вони як одне ціле танцюють вместе, ми дуже довольні. На питання, хто вирішив віддати доньку на танці, батьки зізнаються – мама. Тетяна в дитинстві займалася спортивними танцями, а мріяла саме про бальні. Батько підтримав і зараз про це не жалкує. Ну, я завжди був сторонником того, щоб дитина займався спортом, так як хотілося сина там, на єдиноборство дати, але родилась дівчинка, і тут питання впав сам з собою, танці. Ну, от, щось вийшло, вже є якісь результати, якими можна вже гордитися. Наступний чемпіонат світу чекає наших чемпіонів уже навесні у Великобританії. До Блекпулу вони знову поїдуть у складі збірної України. А поки що підготовка до Англії, змагання в Польщі. Анастасія Фесюра, Олександр Височин, новини 9 каналу.